Мурал місцевої вчительки намалював на одному із обстріляних терористами будинків австралійський художник Гвідован Халтен. Іноземець взявся за роботу, щоб привернути увагу світу до війни на сході України. Свою роботу художник створив за два дні, але зазначив, що за цей час почув понад сотню вибухів. На стіні багатоповерхівки Гвідован Хелтен зобразив портрет місцевої вчительки української мови та літератури. Недаремно внаслідок ворожих обстрілів поранений. Чоловік героїні.